Свято українських традицій для малечі організували у Шевченківському гаю. Вже традиційно у перший день великодніх свят рекламне агентство «Люкс» та улюблене львів'янами радіо «Люкс ФМ» розважають дітвору гаївками та веселими народними забавами. І з кожного року щораз масштабніше і щораз більше. І щораз більше партнерів приєднується до нас. А ви знаєте, що наші діти – це, напевно, це найкраще, що може бути. І, власне, оці гаївки – це наші традиції, які ми хочемо передати нашим поколінням. Цьогоріч великодні гаївки підтримав генеральний партнер свята «Плюсбанк». Плюсбанк радий взяти участь у святкуванні Великодня. Приємно бачити серед присутніх багато клієнтів Плюсбанку. Сердечно вітаємо усіх з Пасхою та запрошуємо завітати до нас, де кожного чекають цікаві пропозиції від Плюсбанку. На галявині водили гаївки, виступали дитячі колективи, розгадували загадки, краще отримували приємні подарунки від радіо «Люкс ФМ», генерального партнера свята «Плюсбанк» та торгової марки «Молокія». Ну от ми вже головний приз в одному конкурсі виграли, наша Софійка. Так що весело, гарно проводимо час. Мені подобається, як шум заплітаємо, там шефець робимо, отримуємо призи за все. Дуже весело, тут є різні забавки, різні цікаві атракції для дітей, вишиванки. Люди можуть побачити і діти мої, зокрема, наші українські традиції. Ну досить, мені дуже подобається, дуже цікаво. Організатори кажуть, забавлятимуть львів'ян на Великдень щороку.